Зіпелор – при болю в горлі. Привіт всім, мене звати Тетяна Колій, і сьогодні на голосі я нарешті здійсню свою мрію. В 44 моє життя почалося заново. Я переїхала з Харківської області, з селища Шевченкове, і зараз я проживаю в Латвії, місто Вентспілс. Латвії я вдячна за те, що вони нас прихистили, за те, що так вони відносяться до нас, до українців. Тому я вирішила брати себе в руки, працювати, жити, продовжувати життя. Зовсім змінила професію. Я була керівником вокального ансамблю в Шевченкове. І в Латвії, в Вентспілсі, я продавчиня в магазині одягу. Мову трошки вже розумію. Я, до речі, вже здала екзамен на А1 латиський. Мабуть, так, це сила української жінки, тому що ми сильні жінки. Я продовжую навіть в Латвії, в ті часи, коли я не працюю, у мене вихідні, я співаю, там у нас є такий український дворик. І ось там є в нас колоночка, мікрофон. Вчу, співаю, все, я відвела душу. Це те, чим я живу, це те, чим я все життя займалася. Хочу співати, жити і насолоджуватись тим, чим я займаюся. Дуже рада, що я в голосі. Маю таку велику надію, що піду далі. Мені здається, я взяла все її хвилювання. Ну, зараз по ній не скажу, хвилюється вона чи ні. Бо я хвилююся. Я йду до тебе вже давно, крізь день і ніч, крізь все своє життя. Журавлі в небі за вікном, мої пісні, і хай вони летять, вони летять до тебе. Ти останні секунди, зараз натиснуть. Доброго дня! Доброго! Розкажіть, будь ласка, про себе. Звідки ви? Мене звуть Тетяна Колій. Я із Харківської області, селища міського типу Шевченкове. Я знаю, де це. Ви моя землячка. Ну, майже. Радий бачити вас. Я також вас рада бачити. А чим ви займаєтесь? Я все життя співаю, працюю в будинку культури,
Наразі я проживаю в Латвії і працюю в магазині. Клас. Одягу. Клас. У вас не було ніяких там помилок, ви все прекрасно зробили, так? Просто я люблю, коли є якась динаміка, є якісь моменти, які можуть десь трошки зачепити, от трошки того не вистачило. Але те, що ви вже тут, це вже означає, що ви один з найсильніших голосів, який зараз є. Дякуємо вам. Дякуємо за ваш талант. У нас вже дуже мало місць в командах, тому ми такі прискіпливі, але так. Ви чудові. І ми би дуже хотіли вас попросити, не зупиняйтесь, приходьте ще. Ми би залюбки, якщо ми будемо сидіти в кріслах, почули би і побачили вас ще раз. Дякуємо. Дякую. Дуже приємно було познайомитись, побачити вас всіх. До зустрічі. До зустрічі. До зустрічі. До зустрічі. До зустрічі. Дякую. Дякую. Не побоялась, вийшла, заспівала. Класно. Все добре, все добре. Ти як сталося? Привіт. Зараз такий вже рівень напруги відчувається. Так, зашкалює. А що ми будемо робити, якщо так станеться? Реально, якщо у когось залишиться місце, то що? Але ж ми повинні бути справедливими. Давайте жити в моменті, будь ласка. Так? Давайте продовжувати. Давайте.